Окупанти зруйнували паровий млин «Надія» в Гуляйполі Запорізької області. Сталося це 17 лютого, повідомили на фейсбук-сторінці громадської організації «Гуляйпільські старожитності». Млин був побудований у 1984 році, розповів Суспільному історик Сергій Звілінський. За його словами, під час повномасштабної війни окупанти неодноразово обстрілювали будівлю. Це млин «Надія», одна з таких найбільш впізнаваних споруд, насправді, в місті. Перший його власник – це купець з першої гільдії єврей Самсон Саксаганський. В подальшому він знаходиться у власності меноніти. А пізніше викупило єврейське товариство, власником якого був купецька родина і торговий дом братів Кернерів. І, власне, воно теж збереглося в оригінальному своєму виді, це приміщення. І до повномасштабного вторгнення, власне, використовувалося за призначенням як паровий млин. Ну, власне, уже в процесі повномасштабного вторгнення вона горіла, були обстріли, пошкоджений фасад. Це оригінальні дверні петлі з тих часів, тобто тут були двері, які вигоріло, це приміщення вже горіло, от вже в повномасштабне вторгнення. Ну, і ця частина вигоріла, вона декілька разів.